Опозиційний блок просить провладних депутатів проголосувати за розроблений нею законопроект про опозицію. Депутати кажуть, у документі прописали чіткі інструменти, які дозволять ефективно захищати права меншості і контролювати дії влади. Ми не збираємося використовувати цей закон, як діють деякі колеги в парламенті, які сьогодні взяли на себе зобов'язання слідчого прокурора і судді відночас. Ні. Такого не буде. Закон – це інструмент, який дає можливість контролювати владу, який відокремлений від місць, посад.